Вот, наприклад, вже більше 15 років за мене, так? Так, більше. Більше. Нас забрали, построїли, коли построїли школу, відрізали учасник. Це 7-8 чоловік. Тут моя мама сидить, учасник війни, їй виділили землю. І ми її обробляємо. Вона не пустує. Я не розумію, як земельний відділ робить обмір. Вам дали коли... рішення. Вам казали, куди звернутися з тим рішенням. Я до вас як красунко звернув. Ну і я вам говорю, куди звернутися. Я до вас красунко звернув. Мені дали рішення, да, мені дійсно. Що ви постійно цепляєтеся? Я це не цепляю, я хочу просто... Сільська рада вам надала вже дозвіл на розробку, на відведення земельної ділянки власності. Тепер. Рекомендує Кохану звернутися до землевпорядної організації з метою замовлення робіт по розробці проєкту землеустрою щодо виділення земельної ділянки. Я думаю, що люди все зібрались за того, що були виділені землі. Розумієте, по 10 соток кожній людині виділяли землі. Розумієте? За 15 років ті землі не приватизовані, розумієте? Вони залі... Бо тепер бо треба добре сісти в машину та піти пообзирати, що це з землями робить. То, що в нас з землями робить золоті землі, прилаторичні, уросла то поля. За 15 років, я думаю, можна було приватизувати, якщо був державний... Ніяких перешкод нікому не робили, та, щоб приватизувати. Бути, як, є рішення, маю землю, за 10 років ти мав можливість хоч коли приватизувати землю.